По дороге проползала змея. Сейчас, я не бачу її. Змію? Я її не бачу, зайка. Ну? Тихо. Та не подавай рибу цю. Так подай. Тишу. Заткнула. Це нормально. Давай, гімна тобі не. Хочу тут іще. Вона до грудня. Вона коротенька, до грудня. Сюда юпо. Що розлазить? Отам, де груди. Подивись. Ну хай розлазиться, не розлізеться. Тягни до верху, що ти юбку не можеш. Та ну що юбку? Ти бачиш, що з тебе... Ще що не помінює. Дало залізло. Чи тут підклад? Літучем! Це не блузка. А ну подожди. Як стицько той. Подожди. Це не рукава?